31 жовтня, понеділок, Євангелія від Луки 7, стих 36 по 50. Просив його хтось із фарисеїв, щоб він їв з ним. І війшов Ісус до фарисея в хату, сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову повну пахощів. Плящинку і, ставши вся у сльозах коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми йому ноги, потім волоссям своєї голови обтирати та й цілувати ноги, і мастити пахощами. Побачивши те, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, якби це був пророк, він знав би, хто і яка це жінка, що доторкається його, це ж грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». Той відповів: «Кажи, учителю». Два довжники були в одного позикодавця. Один був винен 500 динарій, а другий – 50. А що вони не мали звідки віддати? Обидвом він простив. Котрий, отже, з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: «Гадаю, той, якому подарував більше». Ісус сказав до нього: «Ти судив добре». І, обернувшися до жінки, промовив до Симона: «Ти бачиш оцю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав води мені на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав. Вона ж, відколи я війшов, не переставала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить». Потім сказав до жінки: «Прощаються тобі гріхи». І почали ті, що з ним за столом сиділи, говорити між собою: «Хто це такий, що й гріхи відпускає?» До жінки ж він промовив: «Віра твоя спасла тебе, іди в мирі». «Кому ж мало прощається, той мало любить? Що це означає? Невже потрібно багато грішити, аби потім Бог міг багато нам простити, і тоді ми могли ще дужче його любити? Ні, не про це йдеться. Мало прощається не тим, які мало грішать, а тим, які мало відчувають свою провину і мало просять Бога прощення. Бо праведний 7 раз упаде і знову встане, а безбожник спіткнеться в нещасті», каже старозавітня мудрість. Це означає, що навіть праведна особа 7 разів падає. Число 7 у Святому Письмі має особливе значення. Це число досконалості. А отже, йдеться про те, що праведник багато, а не просто 7 разів падає. Іншими словами, кожному з нас Бог має багато що прощати. І не потрібно множити гріхів, аби його прощення було ще більшим. Достатньо вже тих гріхів, які маємо. Потрібно лише берегтися того, щоб часом нам не простилося мало. Якщо ми каятимемося мало, то мало нам і проститься. Не тому, що Бог не хоче простити, а тому, що без покаяння ми не здатні знати, що нас прощено, тобто не здатні прийняти прощення. А якщо нам мало проститься, то мало і любитимемо. Господи, прости нам багато!